якоюсь за хвилину я приступаю до вівтаря Божого, до Бога, який розвеселяє молодість мою. Я приступаю до святого служіння і хочу виконати його добре. Прошу Тебе, Господи Ісусе, про благодать зосередження, щоб думки мої линули до Тебе, щоб очі мої були спрямовані на вівтар, а серце моє було віддане тільки Тобі. Амінь. Мир та добро, слава Ісусу Христу! Чим є міністранські реколекції, котрі ми зараз переживаємо тут в Баранівці? Це передусім зустріч 100 хлопців, котрі приїхали з наших францисканських парафій, і не тільки, щоб разом прожити час, поглибити своє знання про літургію, поглибити своє розуміння літургії, тому що тема наших цих реколекцій в цьому році, власне, є міністранське служіння. Твоя милість покликала мене до Твого служіння. Чини, щоб я, освячений участю у Твоїх тайнах, зумів розпізнати своє покликання і, відважно слідуючи за ним, пішов тільки дорогою спасіння через Христа, Господа нашого.